Літо вносить корективи в наш питний режим. Саме у спеку потреба нашого організму в рідині сильно зростає, тому не слід це ігнорувати, а краще допомогти нашому тілу пережити високі температурні умови. Скільки води необхідно вживати саме вам, можна дізнатися, розрахувавши нескладну формулу. 30 грамів води для жінок або 40 грамів для чоловіків необхідно помножити на повну вагу людини. Це і буде обсяг необхідної до вживання чистої, не газової води. Але в спекотну погоду кількість вживаної води збільшується. До того ж, з віком змінюється кількість рідини, необхідної людині. Люди похилого віку повинні пити менше, ніж люди зрілого віку. А дітям потрібно поповнювати водний баланс частіше, ніж дорослим. Але у спекотну пору правила практично однакові для всіх. Води треба пити багато. Влітку для нормалізації температури тіла наш організм починає виділяти додаткову рідину – піт, за допомогою якої організм здатний остудити сам себе. Тому так необхідно вчасно поповнювати водний запас для нормального функціонування нашого організму. Також влітку не варто налягати на каву та газовані напої. Кава зневоднює організм, підвищує тиск, що в умовах спеки може негативно вплинути на здоров'я людини. У всіляких солодких напоях, таких як пакетовані соки і газована вода, занадто багато цукру, який тільки посилює спрагу, тому і їх краще обмежити. Пити води потрібно рівно стільки, щоб не виникали такі ознаки, як відчуття втоми, сухість у роті, головний біль і запаморочення. Пляшка з водою повинна стати вашим головним аксесуаром влітку. Дуже важливо мати під рукою питну воду, яка завжди прийде вам на допомогу під час спраги. Найкраще пити чисту артезіанську воду, яка добре втамовує спрагу, освіжає, оновлює клітини, вимиває шлаки з організму та відновлює водний баланс. Також не менш важливо влітку правильно харчуватися і вживати в їжу набагато більше водомістких овочів, ягід і фруктів. Прислухайтеся до свого організму і будьте здорові!